Розслідування трагедії на Троїцькій. Керівники Держслужби з надзвичайних ситуацій намагалися приховати та знищити документи щодо перевірки протипожежного стану, а також щодо надання дозволу на експлуатацію приміщень економічного коледжу. Про це повідомили в СБУ. Зазначимо, обшуки в облуправлінні ДСНС проводилися в п'ятницю. Співробітники спецслужби перевіряють посадовців головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області щодо неналежного виконання ними службових обов'язків та використання службового становища всупереч інтересам служби, що призвело до загибелі 16 людей. Слідчі дії у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, тривають.